Зеленіша трава. Я Анастасія Платонова, культурна критикиня і редакторка, і я маю честь модерувати ще одну сьогоднішню подію. Ця подія буде присвячена роботі українських музейних інституцій під час війни. І я думаю, що поговорити про музейні інституції цікаво з багатьох причин. Одна з них полягає в тому, що нібито музеї опинилися з початком широкомасштабної війни в Україні в тій самій ситуації, що і решта мистецьких культурних інституцій. І це нібито так, але заразом і ні, тому що тут є набагато більше неоприявнених і, можливо, не до кінця очевидних шарів, навіть для професійної аудиторії, хоча для ширшої аудиторії, напевно, ще більше. Тому що наряду з рештою викликів, загроз і навіть втрат, які несуть і продовжують щодня нести професіонали української культури, і взагалі українці, за музейними інституціями закріплено ще низка функцій, зокрема, збереження культурної спадщини, того, що належить майбутнім поколінням українців. І лише один цей виклик переводить їхню роботу в абсолютно інший модус, і лише про нього можна говорити безмежно, хоча не про все можна говорити під час війни, але ми сьогодні спробуємо, і я маю честь представити вам спікерок сьогоднішньої дискусії. Прошу, вітайте. Виконувачка обов'язків генеральної директорки Довженко-центру Олена Гончарук. Генеральна директорка Національного культурно-мистецького музейного комплексу «Мистецький арсенал» Олеся Островська-Люта. Заступниця генеральної директорки музею Ханенків Ольга Новікова. Та культурна критикиня та PhD-докторантка Trinity College of Oxford University Олена Червоник, яка буде для нас безцінним спікером в контексті міжнародного досвіду, питань, про яких ми будемо говорити. І я б хотіла почати з невеличкої reality check, з того, щоб ми трохи поговорили, зробили короткі introduction speeches про те, як ваші інституції, ваші команди пережили ці 9 місяців великої війни, що змінилося в ваших інституційних, виставкових практиках, якими були ключові, про загрози, напевно, ми теж скажемо, але і виклики, і інсайти, і висновки цього періоду. Оль, давай почнемо з тебе. Всім доброго дня. Вперше хочу подякувати організаторам Українському інституту Саймону, усім причетним за можливість бути тут, за зустріч з колегами, за ближче знайомства. І, звісно, дякую Збройним силам України за можливість також бути тут і за те, що ми живі з вами і можемо працювати. Хочу поділитися таким і власним досвідом, і спілкування з публікою нашого музею, з нашими колегами, з тими, хто зараз за кордоном, хто залишився в Києві, хто поїхав і хто повернувся. Це безліч історій. І як вчора казала Маша Ланько, да, що наші графіки дуже ущільнилися, і що те, що ті проєкти, ті програми, які готувалися раніше, там, тижні, місяці або роки, вони, власне, перетворилися на дні. А крім того, звісно, з музеєм, я думаю, тут всі зі мною погодяться, пов'язані такі якісь особисті переживання в контексті того, що музей для нас, особливо для музейників, уявляється як щось стале, як якийсь такий прихисток, куди варто приходити просто для того, щоб якось відчути певну стабільність і певну безпеку. Я одразу хочу сказати, що якісь підготовчі дії щодо можливого вторгнення у нас в музеї під, власне, керівництвом пані Юлії Ваганової відбувалися. Ми неодноразово збиралися і міркували про те, а що ми будемо робити, а хто буде входити в ці робочі групи для того, щоб почати обезпечувати колекцію, чи принаймні зрозуміти, власне, як нам діяти, як чинити. Але, звісно, до того, що сталося 24 лютого,
і ми це усвідомили, по-справжньому підготуватися просто неможливо було. Звісно, ми всі зібралися в цей день, після там перших вибухів, як змогли, приїхали на роботу, почали думати про те, що як нам робити, як убезпечувати колекцію, але потім частина із нас на якийсь період випали з роботи, тому що, як ви всі знаєте, в Києві були проблеми дуже значні з транспортом, з безпекою і так далі, але частина наших колег дійсно від перших днів березня постійно перебувала в музеї, я змогла доєднатися до них у квітні. І, власне, перші місяці ми і займалися тим, що обезпечували колекцію. Я вам хочу сказати, дорогі колеги, що в цьому теж є якийсь такий терапевтичний аспект. Ми про це вчора говорили в контексті пухирів, тому що ми дуже вдячні нашим німецьким партнерам, які надіслали нам велику вантажівку з цими пухирями і всіми матеріалами для того, щоб ми могли упаковувати колекцію. І ви не уявляєте, з яким бажанням ми в черговий раз їхали на роботу просто, щоб щось запакувати. Це стала певна манія і певна потреба від ранку взяти ці пухирі, запакувати максимально все. І можна разом з нами. І навіть Катя Ліпкінд, вона зняла невеличке відео про те, як я упаковую одну з порцелянових китайських статуеток і коментую, власне, що і як я роблю. Але, звісно, не одним пакуванням обмежилась наша робота, хоча тут одразу скажу, що мої колеги, вони навіть придумали майстер-клас для всіх бажаючих киян і всіх тих, хто опинився в Києві, для того, щоб прийти і провести це пакування. Звісно, мова йшла не про музейні експонати, а про, наприклад, улюблені сервізи або у кого там залишився знаменитий півник, для того, щоб можна прийти і власне, познайомитися з цим процесом від початку до кінця. Насправді, от, власне, історія з пустим музеєм – це те, що, напевно, найбільше вразило, власне, наших колег із країн за кордон, зарубіжних країн, і навіть було проведена фотовиставка, здається, в Дортмунді, де, власне, німецькі колеги розмірковували про те, що, власне, чим є музей, як інституція, коли в ньому немає колекції, як він продовжує жити. Я вам хочу сказати, що одне із тих питань, з яким зверталися до мене там знайомі, друзі, люди, які дотичні до культурних інституцій і не дотичні, власне, з питанням, а чим ви ще займаєтеся, окрім того, що ви обезпечуєте колекцію? Чи є щось іще? Так, звісно, є. Ну, по-перше, це постійний ефект дежавю, тому що цей музей, як і багато інших інституцій українських, переживає не першу війну і не перше спустошення, як таке. І якщо раніше, коли ми знайомилися з різними джерелами, спогадами, щоденниками тих людей, які перебували в Києві впродовж там Другої світової війни, хто працював у нашому і інших музеях, і ми сприймали це як такі, знаєте, або детективний, або такий драматичний серіал чи літературний твір, але досить відсторонено, то, звісно, останні 9 місяців ми теж перепроживаємо цю історію в черговий раз, по суті, і нібито, знаєте, тиснемо руки тим людям, тим колегам, які в 20 столітті жили і, власне, залишили ці спогади. Ми теж зараз активно працюємо над тим, щоб теж залишити спогади для тих людей, які в майбутньому будуть, власне, працювати в музеї. Також можна сказати, що був такий, ну, не те, що тиск від там урядових організацій, але таке бажання, щоб музей надалі продовжував якусь освітню діяльність, якимсь чином працював над якимись проєктами, над якимись подіями. Ну, і, власне, декілька наступних слайдів і присвячені тому, що ми ще, власне, робили впродовж цього літа. І одним з таких цікавих освітніх заходів, які діяли на постійній основі, це був наш музейний дворик. Можу сказати, що це те, що найбільше сподобалося нашій публіці, тим, хто приходив в наш музей, саме в контексті відчуття прихистку. Тому що людям також хотілося мати якийсь острівок стабільності, крім того, що це була така дійсно територія свободи, де люди могли прийти в суботу та неділю, відпочити, попити кави, послухати вуличну екскурсію, яку ми починали водити вулицею Терещенківською, на якій розташований музей. І ми закінчували її також в музейному дворику. Так само ми там проводили майстер-класи, спілкувалися. Наші
партнери, художники там навіть проводили свої власні концерти, там свої експериментальні музики. Ну, коротше, це став такий своєрідний хаб. Крім того, ми дуже вдячні нашим прекрасним сусідам. Це Сквот 17Б, які теж приблизно там вже 8-9 рік існують поряд. Вони влаштовують також різні події, постійно запрошують нас, дуже нас підтримують інформаційно і фінансово. І у нас таке, знаєте, взаємовигідне сусідство і партнерство, як таких, знаєте, дерев сусідніх, які ростуть поряд. Рухаючись далі, звісно, хочеться сказати ще про дуже цікаву ініціативу, яку ми започаткували майже, знаєте, в унісон з Одеським художнім музеєм. Це демонстрація нашого музею відвідувачам під час війни, і це екскурсія пустим музеєм. Ми її окреслили тіні та стіни і, власне, розповідали про архітектуру, про історію, про біографії тих людей, які, власне, пов'язані з музеєм. І, звісно, головним таким персонажем цієї розповіді був сам музей, ну і, власне, його стіни, які нібито могли б говорити. Також вам всім відомо про ті виставкові проєкти, які відбувалися у нас в музеї. Я не буду зараз в цьому зупинятися, тому що я думаю, що ми про це будемо говорити. Я просто так клікаю, вас інформую. Щось в мене завис слайд. На цьому я хотіла, перепрошую, зупинитися трошки детальніше. От я говорила про певну територію свободи і територію спокою, і я сама про це активно говорила, і ще 9 жовтня я проводила екскурсію людям, оцю тіні і стіни, розповідала, як спокійно і добре, і затишно в музеї. На жаль, я збрехала людям, я перепрошую, якщо вони коли-небудь подивляться це відео, сьогоднішні події, але 10 жовтня, як ви знаєте, був цей знаменитий одіозний приліт. І що цікаво, напередодні колеги буквально в п'ятницю знайшли архівний документ, це спогади одного з директорів нашого музею про приліт, який відбувся майже в тому ж місці, який теж в 40-х роках пошкодив вікна і стелю нашого музею. Дуже такий, знову такий ефект дежавю, і ми ще про це, так знаєте, зі спогадом, там гірко всміхаючись, говорили, що, напевно, зараз у нас дещо краща ситуація, Київ не окупований, і тут раптом це 10 жовтня. Також вам скажу, що, звісно, ті, хто міг, одразу після того, як запрацював транспорт, приїхали в музей і почали активно прибирати скло. Я вам чесно скажу, я не уявляла, що скла може бути стільки. Ми прибирали його декілька годин, причому ми дуже, знову-таки, вдячні нашим партнерам-художникам, Сашу Довгому і Сидоркіну, які прийшли також нам допомагати, Київ-Зеленбуд, який примчався і теж убирав це скло, і всім колегам, знайомим, родичам, які теж активно долучились до цієї роботи. Як ви бачите, тут на декількох фото видно, власне, в що перетворився музей, видно цю знамениту вирву. До речі, вона вже закрита, Київ-Зеленбуд її прибрав, там вже висадили дерева. Неймовірно швидко працюють наші служби. Ну, звісно, фото з науковою співробітницею Ольга Новіковою, яка перед вами, яка теж активно прибирала скло 10 жовтня. Що цікаво, це фото також викликає подив, здивування у багатьох зарубіжних колегах, коли Юлія Баганова на різних подіях демонструє, власне, цю історію. І от тут є теж такий важливий момент, тому що музей, який здавався таким безпечним місцем, раптом перестав ним бути. І це такий, знаєте, дуже потужний надлом, і зараз дуже важко знову випрацьовувати ці механізми для того, щоб продовжувати історію, продовжувати наше життя. І буквально останнє слово, яке я хочу сказати в контексті моєї промови, це теж як ліку, я не зупиняюсь на цьому. Я хочу зупинитись на цьому моменті. У нас нещодавно завдяки організації «Благодійне зграя» з її засновником і бойовим медиком, ветераном Олексієм Юткевичем проходив тренінг до медичної тактовної медицини для того, щоб у разі чого ми могли надати допомогу одне одному, а також всім тим людям, які, власне, опинилися поряд з нами в контексті якихось можливих, не дай Бог, прильотів чи якихось надзвичайних ситуацій. От, власне, ця картинка, вона дуже добре зараз ілюструє такий загальний емоційний стан всіх нас, тому що ми зранку до вечора знаходимося в такій, знаєте, бойовій готовності. І культура під час війни, вона спрямована на те, щоб захистити насамперед не тільки нашу спадщину, а, власне, і ті живі музейні експонати, тобто нас самих і тих людей, які можуть опинитися поряд з нами. Я дуже дякую
передаю слово іншим. Дякую тобі дуже, Олю. Я думаю, що ми до багатьох шарів, яких ти побіжно торкнулася, ще повернемося в докладнішій нашій розмові. Але мені здається, що навіть твій вступний спіч уприявнив величезну кількість рівнів викликів і змін в музейних інституціях України, яку нам варто сьогодні поговорити. Проговорити. Давай лишимо цей слайд. Та хай він трохи побуде з нами. Я думаю, що він задає нам доброго контексту. Олесю, я хочу передати слово тобі. Давай трохи поговоримо про не лише досвід команди мистецького арсеналу, твій особистий за ці 9 місяців Великої війни, а й про зміни, висновки, ключові інсайти цього періоду для вашої команди. Дякую. Дуже важливо і цікаво слухати те, що ви розповідаєте. Я мушу сказати, що досвід, якщо ви зауважили, досвід, проговорений вчора нашими колегами з недержавного сектору, і досвід з публічного сектора буде дуже подібний. Відрізнятися буде ступінь, відрізнятися будуть деталі. Я теж знаю, що Олена так само має досвід багато скла в приміщенні. Тобто це означає, що ми переживаємо менш-більш подібне і менш-більш подібні траєкторії, так би мовити, відіграє. Але що з цього всього можна зрозуміти? Ось, власне, міркуючи про все, що з нами відбувається, я пригадала, як вчора пригадала, як в березні я написала есей про... який, власне кажучи, був опублікований, зрештою, тільки на Фейсбуці, бо це теж був час, коли немає енергії просувати свої тексти. Фейсбук був і лишається головним українським медіа. Так. Але це теж ознака часу. Отже, я написала есей про те, як весь березень я багато пригадувала різноманітних сцен з дитинства здебільшого. І в якийсь момент мені це дуже нагадало те, як поводяться, як ми спостерігаємо дуже старших людей. Людей, котрі раптом не пам'ятають, що з ними відбулось вчора, не думають про завтра, але дуже яскраво і детально пригадують такі якісь давні сцени. І ось я теж пам'ятаю, як буквально напливами я переживала сцену за сценами, згадуючи, що було якісь такі речі, які я не знала, що я пам'ятаю. Дуже яскраво, це було дуже кінематографічно. І я подумала, що це відбувається тоді, коли перед людиною, а в нашому випадку перед інституціями, стоїть дуже близька стіна небезпеки. Тобто ми всі, хто були в Києві в березні тоді, тут багато колег, які були, пригадають, чи в інших містах, де була ще гірша ситуація, пригадають, що щоразу ти не знав, чи ти вранці будеш, наприклад, живий. Це звучить страшенно драматично, але це менш-більш була така реакція. У результаті перед тобою була дуже близька стіна, тобто твоє майбутнє було дуже коротке. І через, як в старшої людини, як в дуже старшої людини. І через цю короткість майбутнього дуже яскравим ставало минуле. Отже, що це означає для наших інституцій всіх? Це означає, а наші інституції пов'язані з минулим, і навіть такі мультидисциплінарні, як мистецький арсенал, і навіть такі геть в новій будівлі, та відносно новій, як Довженко-центр, мається на увазі 20-го століття будівлі. Отже, частково пов'язано з минулим, але великою мірою теж з майбутнім, бо ми маємо бути тим таким шляхом, та, щоб уявляти майбутнє. Отже, щоб уявляти майбутнє, треба робити зараз в Україні дуже багато додаткового зусилля. І ось, тобто це перестає бути чимось легким і автоматичним, тому що в ситуації небезпеки ви сильно занурюєтеся в минуле. І десь в квітні я подумала, що кожна культурна інституція в Україні має кілька місій. Перша місія – це збереження культурного надбання в найбільш фізичному сенсі. Ну, от просто воно має зберегтися. Так, вціліти. От, власне, в сенсі вціліти. Друга місія – це видобуток українського голосу якомога ширше і далі, щоб якомога більше теж людей, принаймні, знали про те, що з нами відбувається. І третя, я думала, місія – це, власне кажучи, допомога стійкості суспільству. Тобто ти робиш щось, що дозволяє людям в твоєму місті, чи де розташована твоя інституція, бути стійкими.
І ось зараз, коли минув цей час, я думаю, що теж в абсолютно не буквальному сенсі, не банальному сенсі, а теж буквально, наша місія теж полягає в тому, щоб допомагати людям долати оцей дуже близький горизонт і все-таки уявляти або осмислювати, щось теоретизувати. Це причина, чому, скажімо, ми кілька днів тому відкрили виставку, котра проблематизує стосунки між людиною в Україні в загроженій ситуації, землею, котра теж є дуже загроженою, людиною і землею в цілому, і продовольством, яке народжується з цієї взаємодії, і, власне кажучи, яке для нас в Україні стало раптом досить несподівано таким маркером великої центральності і впливовості України в глобальному контексті з точки зору безпеки продовольчої. Тобто те, що ми намагаємося робити так само, це пробувати осмислювати і теоретизувати в ситуації, коли це дуже важко робити, тому що твій горизонт дуже близький. І мені видається, що це стосується всіх інституцій зараз. Ще одна річ, про яку я вже закінчую ще трішечки, ще одна річ, яка вчора лунала, стосувалася місця, важливості фізичного місця, фізичної присутності. І мені видається, що це так само стало дуже очевидне, принаймні, коли ти дивишся з перспективи Києва, міста в облозі. Фізична присутність людей в цьому місті мала два аспекти. Одна – це інституційний сенс. Тобто інституційність може існувати тоді, коли все ж таки певна фізична присутність, фізична саме зберігається. Пам'ятаєте, найбільш радикальний приклад цього – це президент Зеленський, котрий не покинув Київ. І це дозволяє тобі розуміти, що твоя країна все ще ціла через те, що він це в Києві. Це приклад і натхнення для багатьох, хто теж тримав свою варту. І це те саме означає для інституцій. Тобто збереженість фізична людей, часом це найчастіше, це і директори або ще хтось такий, тобто означає збереження інституційності в першому місці, в певному місці, але там є свої але, я зараз коротко по них пройду. І друге – це збереження сенсу громадянства. Коли люди говорять не якісь директори чи працівники публічного сектору про те, що вони не виїжджають з свого міста, бо вони, чому вони мають виїжджати, це великою мірою збереження сенсу громадянства. І ось людям важко, ну не те, що важко, це, власне кажучи, і конституює оце громадянство, котре так само виявляється страшно. Ми це просто відкриваємо щодня зараз. Але тут є ще така річ, котра така межа стійкості. Найважче питання, яке мені ставили цілий березень, це була величезна кількість всіляких запитів і міжнародних інтерв'ю, звучало так: чому ви залишаєтесь в Києві? І, власне, журналісти, які мене це питали, хотіли, напевно, я так собі уявляю, щоб я сказала щось дуже патетичне на кшталт «я захищаю батьківщину» і такі інші речі. Але ти не можеш цього сказати, тому що ти не знаєш, де твоя межа стійкості. Ти розумієш всі обов'язки. Ти намагаєшся тримати з собою цю інституційність, але межу своєї стійкості або своєї крихкості, якщо хочеш, ми знаємо постфактум. Ми знаємо, от вона була отам. Ти не можеш сказати, де вона ще, в самому процесі. Тому ти не можеш і відповісти на це питання, тому що ця межа може настати геть в будь-який момент. І це теж рефлексія, яку ти, тобто ти дуже часто розумієш це в цей момент, і відповідь на ці питання дуже складна. Отже, з одного боку, фізична, бо я весь час про цю фізичність, фізична присутність відбудовує інституційність, відбудовує сенс громадянськості, водночас вона постійно перебуває під тиском цієї межі стійкості, про яку ти не знаєш, і яку ти довідаєшся пізніше. Дякую. В процесі. Дякую тобі дуже, Олесю, за цю надзвичайно відверту і цінну розповідь про персональний інституційний досвід. І дякую тобі за те, що мистецький арсенал лишається для багатьох культурних інституцій в цьому сенсі прикладом. Оленко, я попрошу тебе розказати про досвід Довженко-центру за цей період, тому що у вас ще трохи більше викликів, аніж в багатьох інших інституцій. Не повірите, просто пощастило. Я насамперед хочу подякувати тим, хто уможливив нашу зустріч сьогодні тут, бо вона є дуже цінною насамперед через можливість
фізичної близькості один до одного, бо навіть будучи в Києві, ми її не маємо аж так багато. А тут українці зустрілися між собою і з міжнародними партнерами, тому дуже дякую, що ми тут усі зібралися. Я дозволю собі поділитися одним таким глобальним своїм спостереженням, бо я нікому ще про нього не розповідала, і воно мені дуже цінне, це моє таке відкриття. Буде ексклюзив зараз. Да. Що, ми вступили в якісь дуже дивні відносини з часом. З одного боку, його стало, ну от є усвідомлення, що його просто немає. Що багато роботи не зроблено, домашніх завдань не виконано, я чогось не вмію. Ну, і часу надолужувати це немає. Тобто час зник. З іншого боку, ми попали, от українці, в якийсь такий континуум. Весь час став належати нам водночас. Тобто це, все, що відбувається, це має дуже, ну, я би сказала, необмежені рамки, але десь вони такі звузяться. І у нас відбулася одна подія, яка для мене, ну, підтвердила наявність якоїсь режисури згори. В травні, з нагоди Дня Києва, ми вирішили провести в Довженко-центрі таку благодійний двіж. Нам слово «фестиваль» зовсім не лягало, але це була така мультидисциплінарна подія «Київ 4.5.0». На сленгу військових 4.5.0 означає «все спокійно». Це був такий дводенний движ, в межах якого відбулося кілька концертів, кінопокази «Вавилон-13», декілька лекцій. У нас писали подкасти, де кияни розповідали про свій досвід виїжджання з Києва, повернення. І кульмінацією першого дня мав стати виступ гурту «ХЗВ». Номер, вони починали з номера «Чорнобаївка», це мало бути щось провокативне, як завжди в стилі ХЗВ, тому що спеціально для нього шили балетні пачки, десь розшукували в Києві фатін для того, щоб це було на ці два прекрасні тіла Альберта і Вови пошити адекватний одяг. Зі Львова везли свинячу кров в пузирі. І ось ввечері вже фінальний виступ, розпочинається пісня, все ідеально, жодної тривоги за день не було. Вова і Альберт поливають один одного кров'ю, фінальні акорди пісні, і починає лунати сирена. Ми попросили всіх вийти назовні, чим публіка була спочатку дуже невдоволена, але потім вони чітко визначили, хто винуватець того, що свято припинилося. Вийшли на вулицю, ми зрозуміли, що, на жаль, швидко не зможемо закінчити, і ХЗВ вийшли на поклон на вулицю. Це була історія така символічна про кривавий російський балет, з яким прийшла пора попрощатись. І я в цей момент зрозуміла, що, ну, і люди на вулиці, вони вже просто гімн заспівали, ну, і на тому якось розійшлися. Для мене це було таким ознакою того, що от час зібрався в цій точці, і ми маємо йому просто довіряти. І, мабуть, далі, і те саме, до речі, було з музеєм Ханенків. За тиждень, здається, до цього жахливого прильоту ми мали можливість прийти на оперу. Це було вражаюче просто видовище, і музей відкрився зовсім інакше. Ми його таким ніколи не бачили. Він став водночас дуже відвертим, дуже новим, він змінився, він впустив в себе те, що ми ніколи не уявляли за свого життя. І от цей прильот, він, ну, він якусь таку крапку поставив, або остаточний перелом. Да? Ну, це питання інтерпретації, як до цього ставитись, я бачу в цьому прояви якоїсь вищої волі. Тому, напевно, в Довженко-центрі я сприймаю все дійсно з точки зору логіки процесів, які були започатковані до мене, коли я стала керівником. Бо через те, що інституції, які працюють з надбанням культурним, вони мають оцю тяглість, і ми маємо закінчувати таки свою домашню роботу.
За 30 років Україна в культурному полі або інформаційному не все зробила для того, щоб унеможливити таке повномасштабне вторгнення. І через це діяльність наших інституцій, вона є дуже важливою в осмисленні. Тому, власне, з перших днів моїм пріоритетом особисто. Я не давала команди своїм колегам, що вони мають, можуть виїжджати або навпаки зобов'язані залишитися. Але пріоритетом було те, що люди, головне, що має зберегтися, це люди. Вони є носіями інституційної пам'яті, і є носіями взагалі будь-якої пам'яті. І це як це grain from Ukraine. Воно є ще і поняття такого культурного зерна, з якого потім проросте зеленіша трава. Тобто важливо було зберегти людей, які за будь-яких обставин, якщо хтось, хто лишився, не дай Боже, загине, але десь буде той, хто знає, хто пам'ятає і хто знання забрав з собою. На щастя, все не так в наших умовах трагічно, тому весь колектив цілий, ніхто не пішов. Всі, окрім двох людей, які за кордоном зараз живуть, але колектив зберігся. І, в принципі, з перших днів через те, що кіно в цифровому форматі, наприклад, воно доволі динамічне, воно може легко долати кордони. Нам пощастило, що був інтернет і електрика. І ми самі пропонували, і до нас звернулося дуже багато кіноінституцій, які просили українські фільми для того, щоб знати більше, щоб голос України підсилити, бо вони готові були дійсно нам допомагати. І для мене дуже символічно те, що в перший день, 24 лютого, о 12-й годині, надійшов лист від ФІАФ, Світової Федерації Кіноархівів, які сказали, що вони з нами, вони з Україною, вони дуже нас підтримують і готові надавати будь-яку допомогу. Аналогічні листи від наших органів управління не надійшли. Там за тиждень десь нам почали писати, що ми маємо оптимізувати штат, щоб зменшити наше навантаження на бюджет. Про евакуацію розмови практично не піднімалися. Але це окремо. Це окреме питання. Але я про те, що центр намагався все-таки працювати і комунікувати, тому що Оля сказала про те, що що ви робите, окрім того, що ви убезпечуєте спадщину? Камон, а цього недостатньо? Це велика робота. Бо убезпечувати спадщину – це не просто, сидіти і думати про те, що якщо прийде ворог, я його не пущу, наприклад, і ляжу на порозі. You shouldn't pass. Але це ще робота з оцифрування, це робота з опису, це все-таки домовленості з партнерами, які можуть допомогти захистити. Це дійсно якась промоція для того, щоб інформація навіть про цю колекцію існувала. Це цілком самодостатня робота. Але ми, по-перше, ми дійсно зобов'язані демонструвати свою присутність в інформаційному полі, щоб не було претензій, виправдовувати нібито своє існування, чого ми є. І друге, багатьом з нас це вже іманентно, ми вже не можемо інакше себе поводити. Ми дійсно хочемо висловлюватися і вважаємо, що наше слово є цінним і дуже потрібним, бо це все одно така рефлексія в процесі. Тому всі виклики я сприймаю дуже органічно, хоча краще б їх деяких із них не було. 100%. Найкращі люди з українського музейного середовища з нами сьогодні. Фантастичні досвіди і висновки. Дякую вам дуже. І ми будемо потрошки переходити до того, про що спікерки вже почали говорити. Власне, про практики виживання і про висновки з них. Я хочу тут трошки повернутися до того, і про що Олеся згадувала, про важливість власне фізичної присутності, і про те, про що Олена Гончарук почала говорити, про збереження на різних рівнях. І не про все в контексті збереження директори музейних інституцій зараз можуть розповідати, поки війна ще триває, і не про все я запитуватиму. Тому я тут аудиторію закликаю десь слухати між рядків, але я хочу спитати про збереження на ключовому рівні
який є зараз викликом, великим челенджем для українських музейних інституцій, власне, про ваші висновки і інсайти зі збереження колекцій, будівель, команд. Власне, те, про що ви вже почали побіжно говорити. Ми не будемо обговорювати, хто з вас що евакуював чи не евакуював. Ми будемо говорити про те, які з практик виживання, порятунку і збереження здаються вам зараз найпродуктивнішими для ваших інституцій, для українського контексту загалом. Тому що оскільки війна ще триває, нічого ще не закінчилося на рівні цих викликів. Натомість ми маємо все нові і нові. Тому що в контексті збереження, наприклад, настання холодної і темної цього року української зими нашаровує нам виклики поверх викликів. Давайте про цей рівень поговоримо. Олесь, я відчуваю, що ти хочеш почати. Настя знає, що мені вчора хотілося додати, коли ми слухали колег з інших секторів, ось ми розмовляли про це з Альоною Каравай пізніше. Пам'ятаєте, на круглому столі чи панелі вчорашній лунала така думка про те, що горизонтальність – це такий модус вівенді для мирних часів. А в часи складні ієрархія має значення. Спочатку я подумала, коли це почула, що мій досвід протилежний, і я думаю, що велика міра горизонтальності була для нас рятівною, ну і ще, можливо, буде, але, може, після цієї зими я буду мати інші висновки. Пам'ятайте, що ми ще всередині процесу, і ці висновки можуть мінятися. Я говорю зараз про те, що за результатами року. Але потім, далі я відтворюю цей шлях мислення, але потім я подумала, що справа не в тому, чи це горизонтальність, чи вертикальність, а в мірі горизонтальності і вертикальності. Отже, як, що допомагало і допомагає в арсеналі? Максимальна кількість рішень приймається на рівні малих команд. Це зазвичай або відділи, або проєктні команди, де є кілька людей, які не треба погоджувати зі мною чи з заступниками директора чи ще з кимось. Це зовсім прості рішення можуть бути на кшталт робочого графіка. Робочий графік залежить від того, в кого, коли є світло, електрика, як ходить транспорт і хто де мешкає. Це набагато легше вирішити для 5 людей, ніж для 100 людей, як це в арсеналі. Тому, відповідно, це рішення є дискрецією на конкретного маленького юніта. Та? Але це таких рішень є багато, я просто тільки одне з них наводжу, яке легко зрозуміти. Але з іншого боку, є два параметри, які роблять цю горизонтальність такою, я би не хотіла вживати це слово ефективною, але, напевно, треба вжити. Тобто такою, яка працює. Та? Це час, тобто всі ці невеликі команди знають, скільки в них часу. І це значить, що впродовж певного часу рішення має бути прийнято. Як, знаєш, цей старий анекдот, хоч чучелом, хоч тушкою. І друге, якщо рішення неможливо прийняти, то відомо, хто тоді його приймає, і з цим погоджується команда. Ну, це зазвичай хтось з команди. Тобто, якщо є дискусія, неможливо дійти до рішення, ось ця людина, знаючи, скільки в неї часу, має прийняти рішення. І це дуже добре працює в ситуації кризи. Друга річ, про яку теж, мені здається, багато хто згадував, але я би хотіла підкреслити, взаємозамінність ролей має величезне значення. Тобто, коли одні люди можуть підхопити роботу інших людей. Тому що ти не знаєш, в кого яка ще раз межа крихкості. І часом люди, більше того, ця межа крихкості, вона не, це не лінійний процес. Вона може бути вища, нижча, людина може бути в різному стані, людина може видихнути після стресу і бути дуже стійкою після того. Це все відбувається в процесі, і ти це заздалегідь, ну ніхто це заздалегідь, зазвичай не знає, не пройшовши чогось подібного і не маючи такого тренінгу. Це означає, що колеги мають бути готові підхопити там, де раптом хтось не може виконати функцію. Арсенал має ту перевагу, що у нас все ж таки 100 людей, це значить зі 100 людей якась кількість людей буде в стані функціонувати там, де треба. Та.
для прийняття. Більшість людей в арсеналу десь від між половини до двох третин залишилися в Києві. І це той самий досвід ходіння через мости і такі інші речі. Це все було дуже-дуже подібне для всіх. Це друга річ. І третя річ – це, напевно, навички, оскільки арсенал міждисциплінарний. Це означає, що ми дуже часто, ми ніколи не працюємо в відділах, тобто суто відділами. Це завжди міжвідділні команди. Для того, щоб зробити виставку чи книжковий арсенал, мусять бути залучені багато різних відділів. Це означає, що колеги менш-більш знають рівень професійності колег з іншого відділу і покладаються на цю професійність. Тобто, якщо відділ А, щось, якому це належить зробити, не може зробити, то відділ Б зробить не так само, але протягом якогось часу це може функціонувати, але важливо, щоб колеги з відділу А довіряли, що колеги з відділу Б зроблять все як найкраще. Коротше кажучи, це допомагає, це, власне, такий наш досвід. Дякую тобі, Олесю. Я тут хочу зафіксувати, що дійсно досвід дуже гнучких, часом взаємозамінних, часом невеликих, часом розкиданих по різних містах і країнах команд культурних інституцій показав свою надзвичайну ефективність, особливо в умовах, коли цим інституціям доводилося і доводиться брати на себе надзвичайну, неймовірну відповідальність, тому що це, знову ж таки, те, що директори музейних інституцій вам не скажуть, це я скажу. Цю надзвичайну, невимовну, нестягнувану для пересічної людини відповідальність, вони часом мусять брати ще й через те, що, наприклад, держава, з якою, на відміну від незалежного і приватного сектору, вони пов'язані і афілійовані, мають керуючі інституції, часом не є їм ані ефективним партнером, ані взагалі партнером. І це означає і приклад абсолютно проваленої, злочинно проваленої Міністерством культури системної евакуації предметів культурної спадщини на початку широкомасштабної війни. Є тому прекрасним прикладом. І це означає, що такі команди мистецьких інституцій мусять брати на себе більше відповідальності, аніж ми з вами можемо уявити. Тому низький вам уклін за те, що ви це робите, і робите дуже ефективно. Олено, ти хотіла щось додати? Я хотіла додати те, про що говорить Олеся, дуже мені резонує, і це звучить як робота здорової інституції в кризових умовах, але навіть в таких умовах можливо щось планувати. Але у випадку Довженко-центру загроза виявилась задвоєною або затроєною, да? Бо якщо б ми справу мали, наприклад, тільки з воєнною агресією Росії, це одна історія, але в випадку Національного центру Олександра Довженка у нас ще й повномасштабне вторгнення з боку Держкіно відбулося. Тобто це, по нещастю, наш новостворений орган управління, який має повністю повноваження міністерства, але він охоче користається повноваженнями, які собі навіть сам прописав, але вони забувають, що як у органу управління в них є також певна відповідальність, якої вони поки що уникають. Але наші взаємини із Держкіно забирають більше ресурсу, ніж необхідність захищати колекцію в умовах війни. І це дуже виснажує колектив, тому що люди, ну, якби люди в це задіяні всі. Вся команда бере в цьому участь. Тому, якщо би говорити про те, що нам було потрібно в умовах правильного реагування на воєнні загрози, то перше – це мінімізація, власне, інших навантажень, від яких людей можна позбавити. Зараз триває боротьба за інституцію, за її сутність, за колекцію, за цілісність. І тому команда на різних рівнях в це залучена. Як зберігачі колекції, як ті, хто проєктами займаються, юридична служба, фінансова служба. Тобто буквально весь центр в цьому бере участь. І, ну, бо люди, відчуваючи внутрішню заангажованість особисто, тому вони якби велика частина ресурсу зжирається і зграє просто на цьому опорі, необхідності брати в цьому участь, але за можливості зосередити і сфокусувати команду саме на задачах, для якого, яких інституція існує, це важливо. І другий аспект, він теж із цим пов'язаний. Все-таки ситуація в країні, я вважаю, не настільки катастрофічна, що ми не можемо мати достатню підтримку фінансову
для того, щоб команда працювала. А дуже важливо, щоб ці люди, оскільки, як я пояснювала там в міністерстві, що ці люди не мають можливості торгувати тим, з чим вони працюють. Вони не можуть продати плівку, плакати, фотографії. Навпаки, вони не можуть на цьому створити економічну якусь вартість. Да? Вони навпаки отримують фінансування з платників податків для того, щоб суспільство знало про українське кіно, про нашу історію. І суспільство готове платити їм ці кошти. Тобто ці люди мають бути фінансово все-таки достатньо підтримані і убезпечені, щоб виконувати свою першочергову місію – це забезпечувати існування колекції. Ну от, власне, два таких аспекти я би підкреслила, тому що знайти генератори обігрів – це вже питання технічні. І в тій горизонталі, яка вибудували зараз між інституціями, я там хотіла би згадати Олю Гончар з музею терору, яка теж одна була з тих, хто в перші дні написав всім колегам і спитав, що вам потрібно, давайте гуртуватися, які заявки, які запити, просто хоча б для того, щоб визначитися, що нам потрібно. І Саша Ковальчук, так, Одеський художній музей. Так, Одеський художній музей сьогодні з нами присутній віртуально, тому що його дуже важлива частина, Кирило Ліпатов мусив бути з нами, хоча б онлайн, але не вийшло. А я побіжно буду згадувати і про досвід Одеського художнього музею, тому що він також дуже цікавий. Але ви бачите, як цікаво, ми починаємо говорити про один рівень загроз, збереження, і автоматично переходимо на різні, на збереження колекції, на стосунки з державою, які часом бувають такі складні, навіть з керуючими інституціями, що це також фактично перетворюється на інституційне збереження, що є завданням номер один. В плюс все це відбувається в умовах дуже обмежених ресурсів, часових, людських, фінансових. Тому, коли я кажу, що абсолютно героїчні люди керують музейними інституціями українськими, працюють в них, я ані на секунду не перебільшую. Щоб трохи додати контексту до того, переважно для міжнародної аудиторії, до того, що сказала Олена про протести і про кризову ситуацію навколо Довженко-центру, я дуже побіжно скажу, що це ситуація пов'язана зі спробою так званої реорганізації Довженко-центру з боку керівної інституції, з боку держави в особі керівної інституції Державної агенції з питань кіно. І українська культурна спільнота вважає, що ця так звана реорганізація призведе до демонтажу і фактичної ліквідації однієї з найуспішніших українських мультидисциплінарних культурних інституцій, ключової інституції зі збережень кіноспадщини. І саме тому ми, як представники української культурної спільноти, намагаємось цього не допустити. І фактично, знову ж таки, опиняємося в ситуації, коли ми змушені змушувати державу нас почути, почути нашу позицію, і ми змушені всі разом рятувати інституції, які зуміли розбудувати в дуже продуктивний постмайданний період. Я думаю, що ми до цього питання ще повернемося, оскільки ми перейшли, як це, переходимо від шару до шару на рівні зберігання, в тому числі інституційного. Мені здається, що Олена Червоник врешті хоче долучитися до нашої розмови і щось сказати. Дякую, Настя, що надала мені голос. Можливо, мені треба просто пояснити, чому я долучена до цієї панелі, тому що я єдина людина тут, яка не є керівницею якоїсь державної інституції, музею якогось. Взагалі, яким чином я долучена до українського контексту? Треба сказати, що я починала в Україні працювати в ізоляції в 2011 році. Вчора Міша Глибокий нам представляв ізоляцію дуже детально. Так що я не буду багато розповідати про інституцію. Єдине скажу, що я прийшла в ізоляцію працювати саме з українським контекстом і з українськими митцями. Дуже багато людей тут, до речі, сьогодні я бачу, які пройшли через ізоляцію, з якими я познайомилася, власне, через наші виставки або там відкриття наші. І, ну, як ви знаєте, ізоляція, ми дуже мало проіснували насправді у Донецьку. Ізоляція була захоплена в 2014 році. Я була в Донецьку навесні 2014 року, коли захопили місто, коли почали бомбардувати аеропорт. Я була під час захоплення ізоляції на місці. Нам тоді треба було евакуювати якісь наші речі. Взагалі я не знаю, чи слово евакуація підходить під цей кейс,
Тому що мені здається, що евакуація – це все ж таки якісь заходи, які робляться перед якоюсь кризовою ситуацією. Ми вивозили свої речі вже під дулами Калашнікових, буквально під те, ми вивозили те, що нам дозволила вивезти російська армія, яка зайшла на нашу територію. Одним словом, війна для багатьох з нас почалася не 24 лютого, вона почалася в 2014 році. До речі, цікавий такий момент, що практично в українському полі ніхто не говорить про те, що було втрачено ще в 2014 році. Державою втрачена наша спадщина, наш культурний фонд. Тобто, що відбувається з музеями в Донецьку, в Луганську, в Горловці, ми нічого не знаємо. Чи є там взагалі ці ще колекції, чи вони вже давно вивезені. Тобто, з 14-го року по 22-й теж ми бачимо, що наші державні інституції, Міністерство культури, воно якось не було готове до того, що можливо, ця ситуація масштабується, і треба буде зберігати цю нашу спадщину в інших загрожених, взагалі по Україні, але в інших загрожених містах, Маріуполь, Херсон. Тобто, що відбувається з музеями в тих містах зараз? Ну, це така просто велика ремарка. Буквально на одну секундочку тебе перерву, перш ніж ти продовжиш, і скажу, що щоб ще поглибити цю історію, скажу, що це теж питання ще й великою мірою тяглості. Тому що в 2014 і 2015 році Міністерство культури, яке, ну, мене складно звинуватити в симпатіях до Міністерства культури як інституту, але багато чого робилося якраз в цьому контексті, коли якраз Олеся Островська-Люта, яка зараз присутня з нами в дискусії, була заступницею міністра культури, а Василь Рожко, знаний музейний експерт, очолював тоді новостворений музейний директорат, ця система починала будуватися. Але люди йдуть, приходять інші люди. Це великою мірою питання інституційної тяглості в органах державного управління культурою. Просто хотіла зробити цю ремарку. Будь ласка, продовжуй. Так, ну, одним словом. І якщо щодо мене, я в ізоляції... ми, значить, 9 червня на нас вигнали з нашої території, ми переїхали до Києва. Я пам'ятаю, це дуже травматичний момент, коли команда сиділа в одному з готелів на Подолі, і ми намагалися подумати взагалі, як ми можемо ми працювати, що нам далі робити. Тобто команда є якийсь ресурс, але чи є взагалі цей резон детер нам продовжувати працювати так, як ми працювали в Донецьку. Тому що ізоляція в Донецьку – це була інституція сайт-специфічна. Мається на увазі, що ми нічого не привозили ззовні, ми все робили на місці з місцевим контекстом, соціальним, архітектурним, літературним, економічним, будь-яким. Тобто ми фактично втратили просто якусь сенс існування. Я пам'ятаю, що ми тоді багато говорили про те, що давайте будемо номадичною організацією. Ну, це, мені здається, була трохи така, не знаю, лукавство. Може, трохи утопічна мрія. А? Може, трохи утопічна мрія. Ну, тому що, знаєш, це таке модне слово, а коли ти починаєш, коли ти в цій ситуації, коли ти реально втратив дім, житло, майно, ну, соціальні зв'язки, тобі це модне слово нічого не означає. Да? От, ну, одним словом, я останнім часом я працюю більше з... Я почала працювати з музеєм Харківської школи фотографії, яку теж вчора Саша представила нам прекрасно. І тут теж таке дежавю, теж відбувається історія захоплення, теж нам треба знову вивозити колекцію. Ну, треба сказати, що ізоляція і музей Харківської школи фотографії – це не державні інституції, тому ми все ж таки були більш динамічними, ми спромоглися зробити те, що треба, вивести роботи. Теж нам допомагала, німецькі колеги допомагали і пакувати, і транспортувати. От. І тепер ми цю колекцію намагаємося трохи пічити за кордон, тому що вона фізично десь вже в іншому місті, можна, да, звертатися до інших інституцій і намагатися промотувати конкретно нашу фотографію.
Я можу окремо розповісти, як ми вибудовуємо комунікацію з певними інституціями. Та я знаходжуся зараз в Британії, тобто з певною британською, дуже знаковою інституцією, як ми розмовляємо дуже довго вже про те, чи можемо ми зробити виставку фотографій українських. Не знаю, відповідаючи буквально на моє наступне питання, ти це і розкажеш, як це. Давай підвісимо цю частину відповіді. Олю, я хочу тобі надати слово. Бачиш, ми якось так цікаво пішли по різних рівнях збереження, починаючи від інституцій, колекцій, локацій, закінчуючи стосунками з державою. Я не знаю, який аспект відповіді на це питання ти обереш, говорячи про досвід музею Ханенків. Тому що якщо навіть говорити про досвід комунікації з державними інституціями, у вас все теж цікаво тут. Під час широкомасштабної війни, для контексту, для аудиторії, скажу, що музей Ханенків є муніципальним музеєм, хоча й має національний статус, тобто підзвітний міському муніципальному департаменту культури. І це мало би порятувати, тому що музей в Києві – це один з найважливіших, правда, що говорити про колекції київських музеїв. Але так сталося, що тодішня керівниця департаменту культури КМДА полишила свою посаду, якийсь час взагалі не було зрозуміло, хто офіційно керує департаментом, who is in charge. І це трошки теж ускладнювало все. Оля, тобі слово. Ну, по-перше, хочу так з оптимістичного боку почати, власне, з подяки. Звісно, дуже прикро, що саме війна і такі обставини спричинили от формування нових зв'язків і зав'язування нових вузлів. Але насправді, і ми про це вчора говорили з Оленою, багато голосів тут звучало, про те, що це питання вже власної відповідальності, готовності взяти на себе цю відповідальність. Тому вийшло так, що, власне, пані Юлія Ваганова і всі, хто були перші дні в музеї від початку повномасштабного вторгнення, взяли на себе цю відповідальність. Звісно, що ми дуже вдячні тим колегам, західним партнерам, хто допомагав, власне, на цьому шляху. Ми дуже вдячні колегам з Арсеналу і пані Олесі, тому що багато тих проєктів і, власне, навіть створення грантових заявок для того, щоб мати ті ресурси для того, щоб убезпечувати колекцію і взагалі робити якісь кроки з консервації музею, власне, і з підготовки навіть проєктної діяльності, у нас відбулося завдяки допомозі. І тому, от, власне, це якби формування зв'язків на локальному і на більш широкому рівні, воно, власне, тобто цей людський фактор активно сприяв тому, що ми досі цілі, не ушкоджені, наскільки це можна говорити, і ми навіть почали знову склити вікна. Мені здається, що це той стратегічний оптимізм, як з тренінгами, так, про які можна казати. І, до речі, так, пані Леся згадала про те, що зараз нам колеги з Арсеналу допомагають, власне, формувати навіть процеси, тобто говорити про процеси, як можна оптимізувати роботу над проєктною діяльністю, як ми маємо розглядати, да, і розподіляти карту ролей, тому що це теж важливий момент, про який колеги говорили в контексті того, що відбувається перерозподіл діяльності. І тут якраз так вийшло, що це теж великий челендж, великий виклик, тому що, як ми жартували на початку, з перших місяців війни, що у нас в музеї працює 2,5 людини. 2,5 людини в якому сенсі? Тому що кожна людина починає виконувати свої обов'язки, інші посадові обов'язки і ще трішечки якоїсь третьої посади, тому що значна кількість людей на початку війни, особливо тих, у кого маленькі діти, виїхали за кордон. І, звісно, це дуже добре, що в нашому музеї максимально зберігаються робочі місця. І це теж дуже важливий момент, тому що люди знають, що вони можуть повернутися і що на них тут чекають. Це теж такий момент сталості. І оце, власне, така... Ми тут, зателефонуй, напиши, ми завжди на зв'язку. І, знаєте, казали про ці перші місяці війни, важливе питання, як ти? А тепер важливе питання, чи можна повернутися? І ми кажемо, звісно, тебе чекають. І це дуже добре. І ще дуже важливі моменти, про які говорила вчора Левтина, і сьогодні Олена з Олесею, це, власне, стосунки з часом. Тому що, з одного боку, як сказала Олеся, ми якби працюємо з минулим, так? З іншого боку, це минуле дійсно стоїть перед нами. Цей горизонт і це нерозуміння, скільки ще залишилося, і така дійсно готовність до будь-чого,
так, знаєте, як ми кажемо, да, ти вже ні в чому не впевнений, але готовий до всього. А також якась тотальна відсутність часу в контексті опанування нових можливостей, нових навичок, тому що на те, на що раніше було там день, два, три, тиждень, да, того, щоб осмислити, підготуватися, видохнути, зараз на це часу нема, і доводиться просто включатися в якусь абсолютно нову роботу. А в контексті саме мене особисто це стосується буквально щоденної діяльності роботи в музеї, тому що я постійно роблю щось нове. Звісно, я роблю багато помилок, за які потім шкодую, але це таке абсолютно дуже швидке навчання. І в контексті обезпечення колекції це також абсолютно доречно сказати, тому що це теж ми не готувалися до цього, хіба що на словах, і нам там щось показали наші старші колеги, але все це відбувалося саме от в процесі. Тому якась така, знаєте, власне зростання сталося з таких дивних обставин, але я теж за це вдячна. Дякую, Олю. Олеся хоче щось швидко додати. Так, я би хотіла трішки нав'язати до того, що вчора сказав Стас Туріна, і щойно, мені здається, Олена Червоник, це роль діаспори, тобто українців, котрі перебувають за кордоном. Мені видається, що ця роль дуже-дуже важлива, вона ще не, можливо, не теоретизована, не якось не оприявнена у формі інституцій. Але якщо ми згадаємо роль діаспори після Другої світової війни, яке вона відіграла значення, там, яку вона відіграла роль, то це модель для потенційної діаспори теж зараз. То, власне кажучи, те, що описала Олена стосовно Харківського музею фотографії, це вже така протодіяльність в цьому плані. Мені видається, що це дуже продуктивна такий напрямок мислення. Дякую, Олесю. Це правда дуже цінна ремарка. Але бачите, як нам просто зараз керівники і співробітники музейних інституцій проявлюють рецепт, розповідаючи про крихкості і загрози, оповідають рецепт власної неймовірної стійкості і резистентності. Тому що саме ці невеликі часом, як правильно каже Олеся, розкидані зараз по всій Європі команди, але дуже гнучкі, дуже взаємозамінні, формують оцю мережу сильних і суб'єктних музейних інститутів. Це абсолютно неймовірно, за цим абсолютна честь і гордість спостерігати. Наш час дуже стрімко спливає, а розмова все цікавіша і цікавіша. Я б хотіла проговорити ще один аспект, який, власне, є одним з ключових, як це, функцій і модусів існування будь-якої не лише музейної, а взагалі мистецької інституції. Це, власне, виставкову практику. Тому що через виставкову практику також дуже цікаво спостерігати, як змінюються інституції і як ми переживаємо все, що переживаємо. Я вас тут попрошу розказати про власні інсайти і про власні переусвідомлення власних команд і інституцій через те, що ви почали робити на рівні виставкової практики протягом цих 9 місяців широкомасштабної війни, тому що досвід цих інституцій дуже цікавий. Хтось, як Довженко Центр і мистецький арсенал, був і лишається, але вже по-іншому, важливою точкою притягнення і осмислення для музейного середовища. Хтось, як музей Ханенків, абсолютно просто тут і зараз переосмислює взагалі, чим музей може бути, як і про що він може говорити, і які музейні формати, які формати там взагалі можуть відбуватися. Ми, наприклад, ніколи не бачили музей Ханенків того, що зараз ми побачили там протягом літа і осені 22-го року. Давайте про цей шар поговоримо. Хто почне? Олю? Зараз знову будуть слайди. Так, це ще одна нова роль, в якій я себе випробувала цього літа. Вперше мені пощастило, і це був також виклик, стати координаторкою проєкту. Це теж доволі ситуативний проєкт. Взагалі, от, власне, вся наша музейна біографія впродовж цих 9 місяців, вона доволі ситуативна. Ми виходили від тих викликів, які перед нами стали. Тому що зазвичай, як відбувається це в державних інституціях, формується план на наступний рік, два, три, і всі намагаються максимально в своїй роботі цього плану дотримуватися. Цього річ у нас абсолютно протилежна ситуація. І пані Юлія Ваганова, вона після того, як в Єрмілов-центрі відбувся проєкт Олега Калашніка, харківського художника, скульптора,
який теж мав дуже свою цікаву історію. Він відкрився буквально за півтори доби до повномасштабного вторгнення. Єрмілов центр, завдяки тому, що він знаходиться в напівпідвальному приміщенні, перетворився на таке укриття і теж прихисток для культурної ком'юніті і всіх, власне, хто пов'язаний з Єрмілов-центром. А потім пані Юлія вирішила запросити Олега в наші пусті зали азійської експозиції, тому що, нагадаю, наш музей, він складається з двох будівель, в кожній з яких представлено мистецтво Західної Європи, і в іншій будівлі представлено мистецтво країн Азії. І, власне, спустошений музей став таким майданчиком для того, щоб там створювати якісь нові проєкти і водночас міркувати про те, чи може музей класичного мистецтва перетворитися на місце, де може відбуватися якийсь contemporary, тобто якесь мистецтво пов'язане з актуальними подіями, з актуальним творчістю актуальних художників. І, власне, от цей проєкт став таким першим для нас. І я вже повторювалася, що багато речей для нас дійсно цьогоріч були абсолютно в новинку. Не те, щоб в нашому музеї не відбувалися проєкти, пов'язані з творчістю сучасних митців, але вони були максимально включені от, власне, в контекст класичного мистецтва. Це були або рефлексії, або як виставка Матвія Вайсберга, вона стосувалася цитування. Та й, власне, він працює більш-менш в таких класичних живописних техніках. А тут все абсолютно інакше. І та експозиція творів мистецтва Азії, яка не змінювалася майже з 2006 року, з моменту свого відкриття, раптом стала місцем абсолютно нової історії. І насправді це було дещо досить, чесно, тривожно, емоційно, навіть надривно для нас. Ми теж до цього були не готові, ми так звикли до наших експонатів. Ми звикли до тієї зони комфорту. Насправді, от, власне, ця війна і все, що пов'язано з нею, і навіть з культурним життям, воно постійно виводить нас із зони комфорту, тому що було так затишно сидіти за комп'ютером, вести наукову роботу, тому що я є сходознавицею, я досліджую китайську кераміку в музеї Ханенків, і тут раптом мені треба готувати виставку Олега Калашніка, спілкуватися з сучасним художником, абсолютно застосовувати якісь нові скіли, якісь навички, якісь нові задачі виконувати. Але це дійсно був такий для нас експеримент, і я дуже за нього вдячна, тому що це розкрило абсолютно нову історію нашого музею. І, звісно, що і тема, і історія самої виставки, і історія самого музею, який переживає цю війну, і навіть супутні тексти Сергія Жадана і Євгенія Стасіневича, які обмірковували, власне, і історію України, і історію війни, і історію радянських часів, і пострадянських часів, і, власне, історію музейних речей і водночас арт-об'єктів, які, опиняючись в музеї, теж починають заново говорити, заново перепроживати цю історію. Власне, ця виставка, вона про все це. А ще неймовірно те, що коли ми вже здійснювали монтаж, і пані Юлія, зайшовши в залу, особливо в червону залу, в якій раніше розташовувалися твори мистецтва старого Китаю, класичного Китаю, сказала: як цікаво, таке враження, що ці зали були створені для виставки Олега Калашніка, тому що вони більше пасують, власне, ніж до тих творів, які там перебували до цього. Це теж така дуже цікава історія. Дякую. Добре мати таку директорку, як Юлія Ваганова. Бачите, як багато нового і цікавого від сучасного мистецтва до нової опери ми зараз можемо бачити в музеї Ханенків. Це абсолютно фантастика. Олесю? Я ось, якщо можна, теж про музей Ханенків. Це те думка, яка мені прийшла в голову, власне, під час презентації нової опери в музеї Ханенків, про що ми з Юлією говорили, що частково через вимушену ситуацію, але теж музей Ханенків, і це потенціал для багатьох інших музеїв, є не тільки місцем збереження, не тільки місцем знання, не тільки місцем роботи з колекцією, а місцем виробництва культури зараз. Абсолютно. Чого в дивний спосіб не було раніше? Ти це бачиш на контрасті, перебуваючи всередині цієї події. Вражає швидкість і якість, якою і в цей момент це з іншого боку, я трошки побоюсь такого нашого надмірного таким
Одним словом, ми занадто себе вітаємо з тим, які ми молодці. Тут нам треба бути трошечки обережнішим. Так рідко це робимо, мені видається, що нам іноді можна. Цього року ми це робимо багато. Цього року мало нагоди. Можливо, це так. Це таки цього року собі це дозволимо, правда. Це трохи такий, така терапевтична діяльність. Ну, власне кажучи, в арсеналі діється менш-більш все те саме. Ми весь час пробуємо думати про те, навіщо ми як інституція існуємо зараз і на що ми суспільству. І, відповідно, хто для кого ми маємо щось робити, як ці обставини, в яких ми є, визначають те, якою ми є інституцією. Це добре видно на... І це еволюціонує, це весь час змінюється, бо цей процес триває. Це видно на наших двох виставках цього року. Першу виставку ми відкрили буквально, вона була, мабуть, однією з перших в Києві в червні. Це була перша декада червня, здається. Так, це був початок червня, але чому ми її зробили? Я це багато разів казала, але я ще раз повторю, тому що в квітні ми зрозуміли, що ми так багато говоримо. Всі, хто зібралися в Києві, працівники Арсеналу, говорять так багато. Голосно, надмірно, набагато більше, ніж треба для передачі якоїсь відчуття історії чи думки. І, напевно, це наслідок пережитого. Отже, це швидше за все стосується не тільки працівників Арсеналу, а всіх, хто є в Києві. І ось про це ми намагалися зробити виставку. Вже наступна наша теперішня виставка, коли все це ми вже прийняли і зуміли жити в цих обставинах в якийсь спосіб, принаймні в певною мірою, подивимося, як це буде на березень наступного року. Одним словом, тепер уже наша виставка набагато більш рефлексивна, яку ми відкрили щойно, але ми ще не знаємо, як вона буде працювати, оскільки ми маємо новий виклик, якого ми не мали в попередній період. Тобто брак енергії і графіки функціонування, які ми не можемо передбачити. Які, власне, ніхто не може передбачити. З одного боку, є пафос, цей такий довоєнний в якомусь сенсі, під довоєнним я маю на увазі до цього року, коли інституція має багато обов'язків перед своїм споживачем, тобто бути вчасно, певна якість сервісу має бути і такі інші речі. Це все скасовується зараз. Це зовсім інакше тепер функціонує. І треба сказати, що між відвідувачами і інституцією встановлюється інакший рапорт зараз. Тобто відвідувачі є набагато більше всередині тих самих обставин. І поки що ми бачимо, що наш божевільний графік, який ми повідомляємо в соцмережах з хвилини на хвилину, в залежності від того, чи є світло, сприймається теж нашими спільнотами як обставина життя, ну як дощ. Тобто це така спільність сприйняття і поведінки випрацьовується. Але ну, подивимося на березень наступного року, висновки можуть бути іншими. Так, тому що все це продовжує тривати, це правда. Але бачите, як цікаво в тому, що зараз сказала Олеся, збирається докупи багато з того, про що ми говорили раніше. І фізична присутність, і якийсь ближній горизонт, і відповідальність продовжувати діяти за дуже змінних, плинних, невизначених обставин. Це абсолютно неймовірно. Оленко, тобі слово. Мені здається, що в нинішніх умовах, ну, в принципі, яка різниця, що це війна чи це інші якісь обставини, але в різних умовах в інституціях якби культивуються або активуються ті чи інші цінності більшою чи меншою мірою. Мені дуже сподобалась твоя фраза про те, що сприяє стійкості суспільства. Ну, схоже, що в Довженко-центрі це якось закладено було. Да? От такий принцип великого культурного хабу, да? Де під одним дахом існують багато мистецтв. І це виправдано навіть самою природою кіно, тому що кіно синтетичне. І якщо для створення картини там, чи книги, ну, тексту достатньо буває однієї людини, то для створення фільму все-таки потрібна група, як мінімум, той, хто буде знімати, і той, хто буде щось грати, або об'єкт, бо це може бути місто. Але, тим не менш, для створення фільму об'єднується така певна група. І в центрі ця синтетичність, вона вже є закладеною.
Одна з наших основних шляхів донесення колекції, яка в нас є, це надання доступу до кіно, і найбільш властива форма – це покази. Це кінофестивалі, кінопрограми. Ми їх зробили дві, якщо я не помиляюсь. Перша була влітку, яка проводилася не на територію центру, тому що ми не є достатньо убезпеченою фізичною інституцією для проведення показів, тому ми перенесли їх на інші локації. Це була така добірка дивних, химерне, фантастичне. Це не напряму пов'язана з війною тематика, але це якесь висловлення того, що страхів внутрішніх, да, що бентежить, і як це відображено метафорично на екрані. І друга збірка була про українську комедію в рамках фестивалю «Тиждень кінокритики». Але основним фокусом діяльності стало все-таки заглиблення у власну сутність. Ну, тобто нас до цього і обставини спонукали, і десь обмеженість ресурсу, але центр цього року дуже багато часу присвятив саме вивченню своєї сутності, повернення собі самим власної цінності, тому що Іван Козленко, попередній керівник, він створив цю архітектуру дивовижну, він її продумав, і якби вона значною мірою дуже трималася на ньому. І ми зараз почали такий процес втягування всієї команди в цю активність, щоб це був розділений досвід. І це таке наповнення цього кластеру і розумінням внутрішнім. Бо насамперед сама інституція, ті, хто в ній працюють, вони мають розуміти, чим вони займаються і з чим вони працюють. Ми стали відкривати етапи формування власної колекції, як вона народжувалась, як туди потрапляли фільми. Ми почали записувати цикл розмов із тими, хто її, власне, формував. Тому що у нас є можливість така, бо всі ці творці досі живі, бо це молода колекція. Ми не можемо там звернутися вже до батьків-засновників художнього музею чи Ханенків. Але з цими людьми, які збирали колекцію кінематографу, ми можемо говорити. І знову ж таки, це якось продиктовано часом. Для нас це дуже цінно самостійно і кожному особисто, хто в інституції працює, відчути, чим вона важлива, чим вона потрібна. І ми бачимо, що цей запит на створення, надання суспільству цієї стійкості, да, або сигналу, і все, що йому перешкоджає, або те, що ослаблює нас, воно якби має бути відкинуто і має бути поборене. Тому якби центр зараз ще й виконує таку місію пункту незламності. У нас є можливість приймати людей, надавати їм тепло, інтернет, світло, є кав'ярня, і якби ця спільнота зараз перебуває на території, що для нас теж є дуже важливим. Людське тепло і найдорожче. Бачите, як цікаво, як українські культурні інституції через проєктну діяльність під час війни, здавалося б, мало їм інших викликів. Вони ще й примудряються досліджувати власну історію, займатися переусвідомленням інституції. Те, про що говорила Олена, ці переусвідомлення, які вона означила, фантастичним чином роблять з Довженко центру не лише пункт незламності, а й роблять інституцію ще більш помітною, ще більш вагомою, ще більш важливою, що у випадку поточної кризи навколо центру є надзвичайно важливим. І Довженко центр нині є пунктом незламності всієї української культурної спільноти. Дякую тобі за це. Олено, розкажеш про власні інсайти з вашої якраз міжнародної виставкової практики, про яку ти вже почала говорити побіжно? Я хочу перш за все, можливо, трохи підсумувати. Тобто є зараз з нашої розмови є така просто, як для мене, червоною ниткою іде така тема інноваційності дій наших зараз. Тому що кризові ситуації, вони ламають якийсь звичайний триб життя. Очевидно, це дуже травматично, але при цьому вони теж вивільнюють простір для чогось нового. І я зараз вас слухаючи, розумію, що музейна практика в Україні може бути просто в плані інноваційних підходів до того, що робити з порожнім музеєм, коли ти вже вигріб там скло звідси. Да? Тобто вона може бути абсолютно інноваційною взагалі в світовому контексті.
І це, до речі, ця інноваційність, вона стосується не тільки музейної практики, а взагалі українського суспільства зараз. Тобто у нас зараз вибудовуються якісь такі незвичні, карколомні взагалі зв'язки між спільнотами, як воно відбудовується. Тобто я знаходжуся в Оксфорді. Да? Люди, у нас вже багато було якихось конференцій з приводу України. І на Україну дивляться просто з захватом, тому що не знали, що так можна, да? Що так можна вибудовувати суспільство, так можна спілкуватися, так можна робити якісь нові, я не знаю, шляхи знов-таки комунікації. Стосується всього, не тільки музейної сфери. Багато, наприклад, зараз говорять про те, що в нас наша армія українська і конкретно наша головнокомандуючий – це, можливо, взагалі найдосвідченіша людина в світі з реальної якоїсь військової тактики і стратегії, не гіпотетичної, не симуляції цієї стратегії, а просто виконання. На рівні практичного досвіду. Так, на рівні практичного досвіду. Тобто, ну, немає такої людини в світі, як наш Залужний. І так само немає, можливо, інших музеїв в світі, як Ханенко, Арсенал і Довженко, які от зараз на фронтлайн вибудовують свою нову якусь взаємодію з публікою. Да? І ще хочу сказати, що мені теж вся ця наша історія, вона трохи нагадує момент, який переживали музеї в Штатах. Я теж довший час працювала в США і конкретно в Філадельфійському музеї художньому. І був такий момент, коли починалося це Black Lives Matter. Ну, взагалі ця історія досі триває. І ми багато розмовляли про те, що музей, можливо, має зараз стати місцем, те, що називається sanctuary англійською мовою. Так само, як в якійсь, ну, в історичній перспективі, там, в середні віки, safe place в громаді виконувала церква. Тобто в церкву можна було, наприклад, заховатися, і це було місце, де ти почувався себе безпечно. Тобто де в сучасному світі, в секулярному світі, де знаходиться таке safe place, ну це типу музей. Да? От давайте подумаємо про те, чи музей може бути таким sanctuary. Ну, ми в Філадельфійському музеї про це теж знов-таки, ми думали про це гіпотетично якось. Да? В Україні це sanctuary абсолютно реальне, не метафоричне місце, ну, прихистку. Да? Коротше, абсолютно. В Україні музеї нині є one of the safest place. І в символічному сенсі. Тому що в фізичному сенсі ми ніколи не можемо знати, що до нас чекає. І нам лишається, як правильно сказала Олена Червоник, вірити в ЗСУ і вірити в ППО. Але в символічному сенсі, в якомусь дуже емоційному, я б сказала, що українські музеї є зараз класичним safe place. Дякую тобі дуже, Олена, за цей... за цю ремарку, і дякую за те, що вас не почала вже підсумовувати, тому що в нас лишається буквально кілька хвилин, і я маю поставити фіналізуюче запитання, аби ми якось все це підсумували, і я хочу, аби ми зараз буквально по хвилині дуже коротко резюмували якісь з цих досвідів, інсайтів, практик виживання, практик переосмислення, всього того, що ми пережили і переживаємо протягом цих 9 місяців Великої війни, видаються кожній з вас найпомічнішими як інструменти, які ми можемо взяти з собою, бо ця подорож невизначеністю все ще триває. Дуже коротко, що вам видається найпрактичнішим і що може бути масштабовано на інші 2500 музеїв, які зараз є в Україні, які зараз борються так само, як і ваші інституції. Буквально по хвилині ми маємо на короткі резюмуючі репліки. Прошу. Олено? Висновок мій, що наш внутрішній ресурс, він не обмежений. Тобто, да, мабуть, потім ми дізнаємося, де була ця лінія крихкості. І яка буде ціна. Да, і якою буде ціна, як швидко ми посивіємо. Але, Боже мій, є фарби і інші методи залишатися. Тобто наш внутрішній ресурс дійсно є
необмеженим, і він в критичних умовах він розкривається. Але хочеться згадати вчорашню пораду, що дбати про себе в цих умовах надзвичайно важливо. І все-таки знаходити цей пойнт, де зупинитися, і, можливо, краще все-таки уже поберегти себе, а не йти на виснаження. Хоча я, на жаль, не можу цього, мабуть, сказати про наших військових. У них немає можливості відступити, і вони вже мають можливість йти вперед. І добре, коли у них є можливість на скількись часу із замерзлого снікерса перетворитися в теплу істоту, яка відігріється в сільській хаті і зможе продовжувати боротьбу. Тобто це про віру в себе і віру в те, що ми робимо правильно. Це, мабуть, найбільше, що посилює. Надзвичайно є цінною підтримка міжнародних партнерів. Я думаю, що я до цього її недооцінювала. І це люди, які дуже добре розуміють ту цінність, яку зараз Україна їм дає. Тобто ми потрібні світу, а світ потрібен нам. І це можливість не завжди бути самовпевненими, але також і приймати допомогу і але і бути вдячними за неї. Ось. І це громадянське суспільство, яке, на прикладі центру, я бачу, що нас сприймають як таку мікромодель того, що відбувається зараз між Росією і Україною. І те саме, що відбувається між, орган управління, як певне втілення нерозумних рішення, які чомусь не мають іншого шляху розвитку, як тільки руйнування. І для суспільства це якби можливість проявити свій героїзм локально і спробувати захищати якісь ціннісні дуже або ідентичнісні речі, які є дуже важливими. Якщо, як дехто говорить, якщо центр зараз не витримає, впаде, то тоді може, в принципі, це дасть сигнал про те, що можна зруйнувати будь-яку демократичну ініціативу або інституцію. Ось. І це, та точка, в якій, мабуть, ми зараз знаходимося, що все-таки з державою воювати не варто, бо це не надто конструктивний шлях. Але ми, як інституція і, мабуть, з партнерськими інституціями, маємо пропонувати ці рішення. Тобто не чекати, поки вони нам щось запропонують. Ми маємо ініціювати це самостійно. І, здається, тут мене підтримують. Дякую тобі дуже, Олено, і дякую, що ти сказала про ще один важливий шар збереження, про який ми майже не поговорили сьогодні. На жаль, це самозбереження. Це той самий підхід self-care practices, про який говорив вчора на іншій нашій дискусії Станіслав Турина. Нам важить про це пам'ятати. Мені прикро, що ми не досить про це поговорили, і дякую тобі, що зауважила, що ми маємо цю змогу завдяки ЗСУ, які не мають цієї змоги. І саме тому ми як члени, як представники культурної спільноти, як культурні діячі, будемо стояти за Довжет-Концентр, так само, як ЗСУ стоять за Україну. You've got us. Олесю. У мене два зауваження короткі. Одне практично-управлінське і одне піднесене. Я почну з піднесеного. Це, власне кажучи, справді ЗСУ. І Оленка мене на це наштовхнула. Власне кажучи, ЗСУ для майже всіх, хто працює в якихось інституціях в Україні, є ідеалом. Тобто ти менш-більш приміряєш до цього ідеалу свої задачі. Ти, звичайно, нікуди не дотягуєшся, але це ідеал, котрий десь є. В випадку Олени я дозволю інтимне зауваження. Це дуже, дуже буквальний сенс. Чоловік Олени в війську. Тобто це майже щоденне порівняння свого досвіду з важким. Так, історія про обмерзлий снікерс в окопі була не зі стелі взята, так? І друге практичний коментар, чого вже ми навчилися всі, що в управлінському інституційному сенсі зараз важливо, мені видається, дотримуватись такого правила.
на рівні лідерства інституції найважливіше тримати фокус на місії, призначенні інституції, не на практичних кроках. Практичні кроки і конкретні рішення мають приймати ті, хто, власне кажучи, над цим працює. Це про що ти говорила, в якийсь момент кожен знає, хто має прийняти рішення. Команда має мати велику гнучкість і поле для маневру. Задача лідершіп, так би мовити, тримати постійно фокус на що ми це робимо. Дякую дуже, Олесю. Олю. Я також повністю згодна з колегами. Буквально ті самі слова, які теж лунають в голові. У мене рідний дядя теж в ЗСУ. Він теж для мене є постійним взірцем для того, щоб просто не розкисати. По-друге, я також хочу згадати про зарубіжних колег, партнерів, організацій, які теж дуже підтримують, дуже допомагають. І наша власна вже музейна діаспора, вона теж активно працює на популяризацію музею, на ті активні заходи, які допомагатимуть як музею, так і українській культурі, так і українським культурним діячам і тут, і за кордоном. Але також я хочу згадати про дітей, з якими ми всі в наших музейних установах працюємо. І це, власне, для мене такий величезний ресурс підтримки, тому що велика частина моєї музейної біографії, поза музейною також, пов'язана саме з викладацькою діяльністю. Я дуже довгий час працювала з дітьми від 5-6-7 до підліткового віку. І так сталося, що і цього літу частину роботи, власне, через те, що сталося через відтік кадрів, мені довелося знову цю діяльність продовжити, але це дуже мене підтримували. Саме ці зустрічі з дітьми, які невимовно щирі, патріотичні, у яких теж є багато власних історій, а також дітьми-переселенцями, це для мене стало таким дуже особистим, важливим ресурсом теж не здаватися і, власне, розуміти ту цінність, так і ту місію в такому масштабному плані, про яку зазначила пані Олеся. Дуже всім дякую. Дякую дуже, Олю. Олено. Так, я теж зроблю таку підсумовуючу ремарку. Коли почалася 24 лютого, починається війна, в Оксфорді починається дуже багато, в той самий тиждень, починається дуже багато якихось панельних дискусій, що трапилося, ніхто не був готовий. Да? Ну, очевидно, в Оксфорді є ціла низка людей, які займаються регіоном, вони починають всі виступати, якісь там політологи, дослідники, або там до нас приїжджав, наприклад, екс-голова британської розвідки. І ці всі люди, значить, дуже так трохи зверхньо розповідають, що Київ впаде за 3 дні, Україна за 5. Ну, ми це знаємо все. Да? Тобто нічого цього, очевидно, не справдилося. Минулого тижня буквально була ще одна велика конференція у нас. Треба сказати, треба віддати належне Оксфорду, де запросили дуже багато українських дослідників, які прям фізично приїхали або там онлайн під'єдналися. Ну і велике питання було, типу, а що ж трапилося? Яким чином Україна вистояла? І оці от політологи, які нам пророкували падіння за 3 дні, вони кажуть, так, ми визнаємо, що ми досліджували Україну, ну, вище фарватерної лінії. Ми досліджували політикум, там, державні інституції, а насправді ми не звертали уваги на громадянське суспільство. А Україна вистояла завдяки громадянському суспільству. Тобто Україна вистояла завдяки народу України. І для в західному контексті у людей просто абсолютний захват від цього, тому що це просто актуалізація прямолінійна цього сутності демократії, да? Коли ми можемо сказати, ми народ України, і ми втримали цю державу. І ми втримали цю державу, а не там, а не політикум. Да? І тут цікаве питання: яким же ж чином, і звідки у нас взялося це громадянське суспільство? Ну, очевидно, воно завжди було воно. Але в якому масштабі воно було в 2014 році, коли в нас не було ресурсу насправді вистояти? Коли ми в ізоляції спакували речі і виїхали. Ну, що ми могли зробити? 15 людей проти батальйона «Восток». Да? І за 8 років проходить, дивимося, що в нас відбувається. Тобто за ці 8 років у нас формувалася
це громадянське суспільство, воно масштабувалося просто. Да? І я глибоко переконана, що це трапилося, власне, тому що в нас було дуже багато, тобто, що культурні якісь події зшили це суспільство, консолідували наше суспільство під культурними подіями. Я маю на увазі всі ці фестивалі, які у нас відбувалися останні 8 років, і літературні, і візуальні, і що завгодно, резиденції. Теж пригадаємо, коли ми в ізоляції починали робити резиденції, слово такого особливо ніхто не знав. Тобто це було трохи щось дивне. Зараз, як Міша Глибокий нам вчора розповідав, зараз будь-яка територіальна громада, де там, я не знаю, 5 тисяч людей, вони всі мають свій культурний хаб, резиденцію, да, за 8 років. Тобто до чого я веду? Зараз, коли ми починаємо розмовляти про відбудову України, і коли люди починають казати, а ну чи ми, можливо, спочатку маємо відбудувати енергетичний сектор, а потім там культурний, мені здається, що ці люди просто не розуміють, що культура – це абсолютно першопочатковий чинник національної безпеки. Це те, що надало нам змогу вистояти. Це не якась додаткова функція. І тому ми в першу чергу маємо, ну, тобто, це не моменти ієрархії вкладати в армію, в енергетичний сектор, а потім в культуру. Це має бути одночасно зроблено, тому що без культури немає народу України і, очевидно, немає просто потім моменту цієї резистенції. Ну, така в мене патетична ремарка вийшла. Дякую тобі дуже, Оно. Це прекрасна ремарка. І я згодна і хочу тут зафіксувати, що ми всі вважаємо культуру фантастично важливим трансформаційним чинником і фактором національної безпеки. Так це і має сприйматися. Дякую вам дуже, друзі. Я хочу лишити кілька хвилин на запитання з аудиторії. І саме для цього ми на дискусійну частину нашої розмови завершимо. І я хочу скористатися цим моментом, аби подякувати кожній з вас і за фізичну присутність, і у ваших інституціях, і тут сьогодні, за все, що ви робите на посту директорів і співробітників культурних інституцій, тому що люди, які працюють нині, особливо в державних культурних інституціях, це абсолютні герої, не на секунду не перебільшую. Я хочу подякувати вам за ваше бачення, які рушать вперед ваші інституції, за вашу неймовірну хоробрість зберігати те, що ви змушені зберігати і виконувати завдання, які більші за кожного з нас. За цю фантастичну незламність, за те, що ви були і лишаєтеся рушіями змін не лише в культурному середовищі заразом, але й практик good governance, які так потрібні нині Україні. Я хочу, аби ви знали, що ваша робота, яка часом може видаватися не до кінця поміченою, помічена, дуже цінна, ми, правда, дуже її цінуємо. Дякую вам дуже. А зараз я попрошу техніків дати трошки більше світла в аудиторію. Я б хотіла дати, будь ласка, скупайте цих людей в оваціях, поки ми вмикаємо світло. І правда, дякую дуже. І зараз я б просила ще трошки більше світла в аудиторії, якщо це можливо. І я хочу передати один мікрофон в аудиторію. Якщо ви маєте запитання, будь ласка, піднімайте руку, і до вас підійде Марія Волчонок. Олена Афанасьєва на останньому ряду. Я маю перше запитання. Можна, якщо у мене вже є мікрофон? Так, Маша, звісно. Почнемо з твого. Оскільки наша конференція також спрямована на культивування взаємозв'язків, я б хотіла спитати, чи бачите ви можливість між співпрацею між музеями та громадськими організаціями? І якщо ваша відповідь так, що ви бачите ці можливості для співпраці, то що можна зробити, щоб ці співпраці відбувались частіше, ніж вони є зараз? Хто б хотів відповісти на це питання? Будь ласка, Олеся Островська-Люда. Дякую. Ну, по-перше, ми всі постійно працюємо з різноманітними громадськими організаціями у великих кількостях. І ми всі співпрацюємо, треба сказати, між собою. Я, власне, подумала, що в нас мало є виставок, в яких не бере участь Довженко-центр, і навіть зараз важливу дуже роботу зробив Олександр Телюк з Довженко-центру на основі фільму «Земля». З одного боку, але що зробити, щоб цього було більше, моя відповідь буде точнісінько така сама, як була у всіх вчора. Нам дуже бракує сил, в нас замало людей. Один з висновків, який я теж зрозуміла цього року, скажімо, чому мало українські інституції були вживлені в міжнародні мережі і контексти?
Є багато-багато причин. Одна з цих причин полягає в тому, що ми дуже understaffed, те, що називається. В нас страшенно бракує ручок людей. Нам, наприклад, арсеналу треба ще, напевно, 50 людей до тих 100, які є, щоб виконувати всю потрібну міжнародну діяльність. Це на цей момент неможливо, тому ти робиш тільки частинку цієї роботи. Дякую дуже, Олесі. Я перепрошую, а можна ще уточнююче питання? В чому заключається співпраця? Наприклад, з державним центром я так зрозуміла, що це, ну, можливо, типу позичення колекції, чи може якісь ще були далі приклади співпраці? Саме з ГО. І те саме з ГО, я перепрошую, саме питання щодо співпраці між музеями та ГО, що, Юля, може, типу... Ну, тобто, ви сказали, що ви, ну, просто сказали, що ви багато співпрацюєте, але... Ну, в чому полягає ця співпраця? Просто хотіла би зрозуміти. Хоче подробиться аудиторія. Я відповім на це питання, зараз тобі віддам. Це велике віяло форм співпраці від кураторства. Якщо ви звернете увагу, то проекти «Арсенал» дуже часто курують не працівники «Арсеналу», до суто співпраці такої, як, скажімо, запрошення одного автора звідкись на книжковий «Арсенал», до позичення творів, до зроблення творів разом. Це все залежить від окремого проекту. Наприклад, дуже багато співпрацює наш освітній відділ з терапевтичними різноманітними організаціями для дитячої програми. Тобто дуже багато воркшопів, які робляться разом між спеціалістами освітнього відділу і, наприклад, в організаціях, які спеціалізуються на психологічній допомозі. Тобто цих форм є. Перепрошую ще за одне уточнююче питання. А зворотня є співпраця? Тобто чи ГО що можуть отримати від мистецького арсеналу? А можна окрім того, що ви використовуєте їх? Я відчуваю потенціал до окремої розмови між вами після завершення дискусії. Можна до вас запитання тоді? Що ви маєте на увазі під співпрацею наших інституцій ГО? Чи ми їм допомагаємо якось? Я маю на увазі про взаємовигідний розвиток з точки зору української культури, співпраці всіх секторів, бо у нас означена як типу співпраця всіх секторів і взаємовигідний розвиток. Всі сектори майже недовольні, як зараз стан культури, правда? І ось, чи ми можемо співпрацювати таким чином, щоб разом розвивати культуру в тому напрямку, який нам здається важливим, чи ні? В будь-якому разі без діалогу це неможливо і треба виходити від, мабуть, конкретних пропозицій. Якщо би там ми говорили, наприклад, про час мінус 2 роки, да, то, наприклад, Довженко-центр, співпрацюючи і залучаючи в проекти митців, кураторів, архітекторів, ну, у нас була умова, що ми платимо всім гонорари. Так? Тобто ми мали можливість через оцю взаємодію державної інституції і залучених митців, я вважаю, що ми також розвивали цю спільноту і це середовище. Зараз центр перебуває в ситуації, що ми на власне життя ми коштів не маємо. Тому зараз нас підтримують і, наприклад, є благодійний фонд «Між вухами», який створений Павлом Гайдаєм, бізнесменом, для якого співпраця з культурною сферою дуже важлива, бо він бачить культуру як таку запоруку розвитку суспільства українського. Тому зараз, власне, Павло допоміг нам організувати оцей коворкінг на першому поверсі, забезпечивши його частково меблями там, і певним ресурсом. Тобто, ну, ці до пропозицій всі відкриті, але я згодна з Олесею, що рук у нас, правда, не вистачає. Дякую дуже. Ми маємо буквально через цей невеличкий імпровізований діалог. Зараз лише на одне останнє запитання. І першу руку, яка я бачила, вона була на останньому ряду. Будь ласка, Олена Афанасьєва. Ну, по-перше, втручуся от в продовження дискусії. Хвилину ми маємо на все. Зважайте на це. Я можу наговорити. Ні, ставте питання, просто
Дуже хочеться встигнути. Я маю одне коротке питання. Маємо ще одне запитання. Як можна попросити вас? Прошу. Ви говорите про культуру і як суспільство, наше громадянство сильно здолине це підтиснуло вгору. І власне я хочу вас спитати, чи ви бачите, що ця сила є інакша сила, ніж, скажімо, що існує сьогодні в Росії, чи, скажімо, в Америці, де, може, та культура не є така розвинена глибоко в суспільстві, і чи це дає силу боротися в цій війні проти Росії? Дякую. Хто б хотів відповісти? Будь ласка, Олена Червоник. Ой, це таке велике складне питання. Я... Можливо, треба розуміти, що таке культура. Це дуже... Ми якось дуже часто ми говоримо про культуру якось аморфно. Да? Тобто треба розуміти, що в нас є така річ, як практики символізації, тобто якісь візуальні, літературні, музичні. І ці практики символізації світу, вони не можуть зупинятися. Це не те, що можна вимкнути, увімкнути, це те, що робить нас людьми, в принципі. Ми завжди символізуємо. Ми от навіть зараз бачимо люди, які сиділи в бомбосховищах, десь там, я не знаю, в Бучі, без води, без їжі, і вони все одно щось на стіні малювали. Ну, тобто, це наша основна когнітивна функція – символізувати. Інша справа, що є ще практики аналізу оцього процесу символізації, який може не існувати, або може він бути там притлумлений, або він може бути... я не знаю, якийсь такий не виражений, да, яскраво. В неактивній формі що... перебувати. А? В неактивній формі перебувати. В неактивній формі. Я очевидно, я бачу, і це вже питання якоїсь такої свідомості громадян, ну, суспільства, аналізувати само себе. Да? Ну, я думаю, ми всі тут погодимося. Я бачу величезну різницю між тим, як українське суспільство себе зараз розуміє, аналізує, як російське суспільство цього не робить. Мені здається, що росіяни в більшості в них якась стратегія страусу. Вони засовують голову в пісок і кажуть, це не ми, а це там хтось, Путін. Да? А Путін прилетів з космоса в Росію. Тобто він, типу, не з російського суспільства вийшов. Очевидно, велика різниця між нами, ну, між українцями і росіянами. Ну, Америка – це щось інше. Я не знаю, чи треба зараз це починати порівнювати. Але так, це, знову ж таки, повторю свою тезу, що українське суспільство зараз вистояло тільки завдяки оцієї от громадянській свідомості, яку ми набули за останні 8 років. І це ще треба досліджувати, яким чином відбувся цей просто квантова трансформація від 13-го року до зараз. Да? Але у нас не було, і це те, що пані Ірина вчора говорила, якщо б нас Росія захопила в 91-му році, можливо, у нас просто тут не було. Тому що у нас не було цієї громадянської свідомості в такому масштабі. Очевидно, вона була якась там дочкова. Да? Тобто ми стали консолідованою нацією завдяки нашим культурним практикам, завдяки нашим музеям, я думаю. Дякую тобі дуже, Олено. Кращої тези, як це, кращої фінальної коди для завершення дискусії оді уявити, але Олена Гончарук ще дуже швидко щось додасть. Я, правда, дуже швидко. Я хочу подякувати, мабуть, від нас усіх Насті, що ти нам допомагаєш тримати цей фронт. Дякую дуже, my pleasure. І підсвічуєш також нашу цінність. Я мала честь модерувати сьогоднішню розмову. І справжнє задоволення. Я бачу ще кілька рук в аудиторії. І саме тому я пропоную вам ставити, оскільки ми в стрімі, ми не можемо затримувати дискусію, але я пропоную всім, хто хотів поставити запитання, поставити їх у персональному форматі спікеркам. І буду рада фасилітувати ці розмови, якщо в цьому буде потреба. Я дуже дякую спікеркам за... просто фантастичну розмову, це було справжнє задоволення. І дуже дякую нашій аудиторії за активний інтерес до теми і до розмови. Дякую дуже.